Книга сьома. Процес Шан-Мат'є. Розділ перший. Сестра Сімпліція. Події, про які оце читатимуть, не всі були відомі в Монтрейлі. Але й та невелика частина їх, що з нею там обізналися, залишалась такою пам'ятною для міста, що не розповісти про них в найдрібніших подробицях було б серйозним проступком. Серед цих подробиць читач знайде дві чи три просто неймовірні деталі. Але з пошани до істини ми все ж таки зберігаємо і їх. У день після візиту Жавера пан Мадлен своїм звичаєм пішов глянути на Фантіну. Перше ніж зайти до неї в кімнату, він попросив до себе сестру Сімпліцію. Черниці, що обслуговували лікарню, і, як усі сестри-жалібниці, належали до ордену лазаристок, звалися одна сестра Перепетуя, а друга сестра Сімпліція. Сестра Перепетуя була звичайнісінька селянка, неотесана сестра жалібниця, яка поступила на службу до Бога, як поступають на всяку службу. Вона була черницею, як бувають куховаркою. Такий тип не дуже рідкий. Чернечі ордени охоче беруть до себе важкий селянський сирий матеріал, який легко переробити на капуцинів або урсулінок. Цей простий люд виконує всю чорну роботу. На шляху до перетворення чабана на кармеліта немає жодних перешкод. Перший стає другим без великих труднощів. Тло неуцтва, спільне для села і для монастиря, є готовий уже ґрунт для негайного зближення селянина з ченцем. Трохи поширити блузу, і буде ряса. Сестра Перепетуя була огрядна черниця з Маріна, біля Портуаза. Вона говорила місцевою говіркою, співала псалми, підсолоджувала ліки, залежно від набожності або лицемірства хворого, грубіянила хворим, бурчала на вмираючих, мало не кидала їм в обличчя розп'яття, супроводила їхню агонію розгніваними молитвами і була смілива, чесна, червонолиця жінка. Сестра Сімпліція була біла білістю воску. Поруч з сестрою Перепетуєю вона нагадувала воскову свічку. Версан де Поль чудовими словами, де він поєднує волю з рабством, божественно накреслив постать сестри-жалібниці. За оселю вони матимуть тільки будинок з хворими, за келію – найману кімнату, за молельню – їхню парафіяльну церкву, за монастир – міські вулиці або госпітальні палати, за монастирські мури – слухняність, за грати – страх перед Богом, за покривало – скромність. Цей ідеал жив у сестрі Сімпліції. Ніхто не міг би сказати, скільки їй років. Вона ніколи не була молода і, здавалося, ніколи не повинна була постаріти. Це була особа, ми не насмілюємося казати «жінка», лагідна, строга, добре вихована, холодна і яка ніколи не брехала. Вона була такою ніжною, що здавалась ламкою, а в дійсності була твердіша за граніт. До нещасливців вона доторкалася чарівними, тоненькими, чистими пальцями. У розмові її було, сказати б, мовчання. Говорила вона якраз стільки, скільки треба. І звук її голосу міг водночас і напутати сповідальника,
і зачарувати великосвітський салон. Ця тендітність задовольнялася волосяницею, бо грубий її дотик постійно нагадував сестрі Сімпліції про небо та про Бога. Відзначимо особливо одну деталь. Відмінною рисою сестри Сімпліції, наголосом її доброчесності, було те, що вона ніколи не брехала. Ніколи. Заради якої користі або безцільно. Не вимовляла й слова неправди. І казала саму лише святу істину. Завдяки цій непохитній правдивості вона майже вславилася у своїй конгрегації. Про сестру Сімпліцію пише аббат Сікар у своєму листі до глухонімого Масьє. Хоч які будемо ми щирі та чисті, а на сумлінні кожного з нас є тріщинка нехай маленької, невинної брехні. Сестра Сімпліція не мала жодної такої тріщинки. Маленька брехня, брехня невинна. Хіба ж така існує? Брехати – це абсолютне зло. Брехати мало, неможливо. Той, хто каже неправду, каже її всю. Брехня – це лик сатани. Сатана має два імені. Він зветься сатаною і брехнею. Ось як вона думала. А діяла вона так, як і думала. Звідси й та ясна білість, про яку ми говорили. Ясність, промені якої осявали навіть губи та очі сестри Сімпліції. Ясна була її посмішка. Ясний був її погляд. На шипці її сумління не було ні павутиння, ні порошинки. Вступаючи в орден Сен-Версана де Поль, вона з наміром обрала собі ім'я Сімпліції. Свята Сімпліція Сицилійська, як відомо, вважала за краще, щоб їй відірвали обидві груди, ніж назвати місцем свого народження Сегесту замість Сіракуз, хоч ця брехня і врятувала б їй життя. Така патронеса підходила для цієї душі. Вступаючи до ордену, сестра Сімпліція мала дві вади, яких вона потім потроху позбулася. Вона любила ласощі і любила одержувати листи. Читала вона тільки молитовник, надрукований великими літерами латинською мовою. Латинської мови вона не розуміла, а молитовник розуміла. Благочестива дівчина прив'язалась до Фантіни, відчуваючи, ймовірно, у ній приховану доброчесність, і доглядала її з майже винятковою дбайливістю. Пан Мадлен одвів сестру Сімпліцію у бік і доручив Фантіну її піклуванню зовсім особливим тоном, про який сестра згадала тільки згодом. Вийшовши від сестри, він наблизився до Фантіни. Появи пана Мадлена Фантіна щодня чекала так, як дожидають проміння тепла та радості. «Я живу лише тоді, коли пан мер тут», – казала вона сестрам. У той день її сильно трусила пропасниця. Але як тільки вона побачила пана Мадлена, то зараз же спитала його: «А Козета?» «Приїде, незабаром», – посміхаючись, відповів він. Пан Мадлен поводився з Фантіною, як завжди. Тільки на велику її радість пробув у неї замість півгодини цілу годину. Він багато разів просив усіх, щоб хворій нічого не бракувало. Помітили, що обличчя його на якийсь момент похмурніло, але потім довідались, що то лікар сказав йому пошепки. Їй швидко гіршає. Потім пан Мадлен повернувся до мерії, і конторник бачив, що він уважно вивчає карту шляхів Франції, яка висіла у нього в кабінеті. Олівцем на клаптику паперу він записав кілька цифр. Thank you.
Розділ другий. Завбачливість Скофлера. З мерії він пішов на кінець міста до фламандця Скофлера, який давав у найми коней і кабріолети на бажання. Найкоротша путь до цього Скофлера була через маловідвідувану вулицю, де жив священник парафії, до якого належав пан Мадлен. Кюре той, переказували, був достойна, поважна людина і завжди давав добрі поради. В той час, коли пан Мадлен підійшов до його будинку, на вулиці був усього один перехожий, який спостеріг таке. Мер, проминувши спочатку будинок священника, зупинився, якийсь час стояв нерухомо на одному місці, потім повернувся назад, підійшов до хвіртки кюре, де висів залізний молоток. Він рвучким жестом схопився за молоток і підняв його. Потім зупинився знов, немов замислившись. І через кілька секунд, замість того, щоб стукнути молотком, обережно опустив його на місце і пішов далі дещо прискореною ходою. Скофлера пан Мадлен застав удома залагодженням збруї. «Чи є у вас добрий кінь, пане Скофлер?» – запитав він. «Всі мої коні добрі, пане мер», – відповів фламандець. «Що розумієте ви під словом «добрий кінь»?» «Я розумію коня, який може пробігти 20 льє за один день». «Чорт!» – вигукнув фламандець. 20 льє?» «Так». «Запряжений у кабріолет?» «Так». «А скільки часу відпочиватиме він після поїздки?» «Він мусить у разі потреби на другий же день вирушити назад». «Щоб відбути повторну подорож?» «Так». «Чорт візьми, це значить 20 льє». Пан Мадлен вийняв з кишені папір, де раніше написав олівцем кілька цифр. Цифри він показав фламандцеві. То були 5, 6 і 8,5. «Ось бачите», – сказав пан Мадлен. «Разом 19,5, майже 20 льє». «Справу вашу, пане мер», – мовив фламандець. «Улаштовано. У мене є білий кінь. Ви, певно, бачили його не раз. Він з Буалоне. Кінь – вогонь. Спочатку з нього хотіли зробити верхову тварину. Та куди? Він ставав диба, скидав усіх на землю. Думали, що в нього є якась вада, і не знали, що робити з ним. Я купив його. Запряг у кабріолет. Цього саме він і хотів, пане. Він слухняний, мов овечка, а бігає, мов вітер. Просто не треба було сідати йому на спину. Йому не до серця бути верховою твариною. У кожного своя амбіція. Вести екіпаж, прошу. Вести людину верхи, ні за що. Так, ймовірно, говорить він про себе. А він пробіжить цю відстань. Ваші 20 льє? Весь час риссю і менше, ніж за 8 годин. Але за певних умов. Скажіть, яких? По-перше, на половині дороги ви дасте йому перепочити годину. Він поїсть. І поки буде їсти, коло нього стоятимуть, щоб слуги заїзду не крали в нього вівса. Я спостеріг, що по заїздах овес більше випивають слуги, ніж їдять коні. Коло нього стоятимуть. По-друге, кабріолет той для пана мера? Так. Пан мер уміє правити? Умію. Так ось, пан мер їхатиме сам і без багажу, щоб не переобтяжувати коня. Згода. Але їдучи сам і не беручи нікого з собою, пан мер повинен буде сам доглядати коня, поки він з'їсть овес. Правильно. Я візьму по 30 франків за день, рахуючи і 2 стоянки, коли кінь буде в стайні. Ні ліара менше. І годування коня коштом пана мера. Пан Мадлен вийняв з кишені 3 наполеондори і поклав їх на стіл. Ось. За 2 дні вперед. По-четверте, для подібної поїздки кабріолет надто важкий і втомить тварину. Панові меру доведеться задовольнитися маленьким тільбюрі, яке у мене є.
Я згоден і на це. Воно легке, але відкрите. Мені то байдуже. А пан мер зважив, що тепер зима? Пан Мадлен не відповів. Що на дворі холодно? Пан Мадлен промовчав. Що може падати дощ? Продовжував Скофлер. Пан Мадлен підвів голову і сказав. Тільбюрі і кінь о пів на п'яту завтра вранці стоятимуть перед моїм під'їздом. Стоятимуть, пане мер, відповів Скофлер. І скребучи нігтем пляму на дерев'яному столі промовив байдужим голосом, що його фламандці так уміло поєднують зі своєю хитрістю. Але ось що спало мені зараз на думку. Пан мер не сказав мені, куди він їде. Куди ви збираєтесь, пане мер? Власне, про це він думав з самого початку розмови. Тільки чомусь, невідомо для нього самого, не насмілювався поставити такого питання. «А передні ноги у вашого коня добрі?» – спитав пан Мадлен. «Добрі, пане мер. Ви трохи стримуйте його на спусках. А спусків на тому шляху багато?» «Не забудьте ж бути біля мого під'їзду рівно пів на п'яту», – відповів пан Мадлен і вийшов. Фламандець залишився пошитим у дурні, як казав згодом він сам. Не минуло проте і трьох хвилин, як двері відчинилися знову. То був пан мер. Він мав такий самий безстрасний і водночас заклопотаний вигляд. «Пане Скофлер», – мовив він, – «у яку суму ви оцінюєте коня із Тільбюрі, що я їх наймаю у вас? Хіба пан мер хоче купити їх?» «Ні, але я хотів би забезпечити вас на всілякий випадок. По моєму поверненні ви повернете мені гроші. Отож, у скільки оцінюєте ви коня і кабріолет?» «У 500 франків, пане мер». «Ось вони». Пан Мадлен поклав на стіл банковий білет, вийшов і на цей раз не повернувся більше. Скофлер страшенно шкодував, що не заправив 1000 франків. А втім, кінь разом із Тільбюрі коштували 100 екю. Фламандець покликав свою дружину і розповів їй усю історію. Куди може їхати пан мер? Вони почали радитись. Він їде до Парижа, сказала жінка. Не думаю, відповів чоловік. Пан Мадлен забув на каміні папірець із написаними ним цифрами. Фламандець узяв його і став розглядати. 5, 6, 8,5. Це повинно означати відстань між поштовими станціями. Звернувся він до дружини. А, знайшов. Ну? 5 льє звідси до Гедена. 6 від Гедена до Сен-Поля. 8,5 від Сен-Поля до Арраса. Він їде до Арраса. Пан Мадлен тим часом ішов додому. Повертаючись від Скофлера, він вибрав найдовший шлях. Так, неначе двері будинку священника спокушали його, і він хотів їх уникнути. Вдома він піднявся до себе в кімнату і зачинився там. Але в цьому не було нічого дивного, бо пан Мадлен любив лягати спати рано. Правда, воротарка фабрики, яка водночас була і єдиною служницею пана мера, спостерігла, що світло в себе він погасив 8:30, і сказала про це касирові, коли той прийшов додому, додавши: «Хіба пан мер хворий? Вигляд у нього, по-моєму, якийсь чудний». Цей касир жив у кімнаті, що була якраз під спальнею пана Мадлена. Він не звернув жодної уваги на слова воротарки, ліг і заснув. Близько півночі він раптом прокинувся. Крізь сон йому почувся якийсь шум над головою. Касир прислухався. То були кроки, неначе хтось ходив по кімнаті вгорі. Він прислухався
і упізнав ходу пана Мадлена. Це здивувало його, бо, звичайно, поки пан Мадлен не вставав, у кімнаті його бувало тихо. За хвилину касир почув звук, що нагадував шум шафи, яку відчиняють і зачиняють знову. Потім пересунули якісь меблі. Стало тихо. І знову залунали кроки. Касир сів на ліжку, зовсім прокинувшись. Озирнувся навколо і через шибку побачив на мурі навпроти червонуватий відблиск освітленого вікна. Судячи з напрямку променів, воно могло бути тільки вікном кімнати пана Мадлена. Відблиски його тремтіли так, ніби їх кидала не свічка, а вогонь у каміні. Тінь від віконної рами не вимальовувалась на мурі, а це доводило, що вікно стояло розчинене навстіж. Розчинене в такий холод вікно вражало. Касир заснув. Через годину чи дві він прокинувся знову. Ті самі кроки, повільні та рівномірні, все ще лунали над його головою. На мурі вимальовувався той самий відбиток, тільки тепер він був блідий і не полуманів так сильно, а мерехтів, як відблиск лампи чи свічки. Вікно все ще стояло відчинене.